кінці нашої дводенної роботи має бути... Диктуйте. Ну, диктуйте. Ще раз. Ні, ні, нам треба, от уявіть собі, що ми... У нас буде книжка, нам треба титул. Стратегічна комунікація і маркетинг фонду Рідня. Стратегічна комунікація. Я чув про інше. Комунікативна стратегія. Для чого ми зібрались, так? Так, так. Мене зранку витягнули, я ще не знаю, для чого ми зібрались. Це не складне питання, тут немає ніякого підвога. Просто продиктуйте мені те, що мені написали в інтернеті. Немає мати комунікаційну стратегію. Тільки комунікатив. Комунікатив. Бо це помилка. Комунікаційна – це дроти. Комунікативна. І Wi-Fi. А комунікативна – це те, як ми себе комунікуємо. Так. Суспільстві просовуємо. Так. Комунікативна. О, бачите, по мастері. Так, тобі буде. А є записні, якщо що? Стрію. Комунікативна стратегія. Як називається ваша організація повністю? Благодійний фонд. Це благодійний фонд? Я то скажу. Фонд права, правда. Фонд права, Рідня. Рідня. На 18-й рік, правильно? Так, є титулка. Потім можна її розмалювати. Титулка? Прикинь. Ну так. Що ти хочеш знімати? Це титулка, вона має висіти над нами як вирок. Там окрім